Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки понеділка. Я Ольга Бондарчук. ФСБ Росії викрало сина колишнього українського прикордонника Ігоря Гриба. Про це повідомив сам офіцер на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, 24 серпня його син Павло поїхав до Гомеля, це Білорусь, на зустрічі з дівчиною, з якою познайомився у соцмережі. Коли син не повернувся, офіцер сам поїхав на його пошуки. І там з'ясував, що Павло перебуває у російському розшуку за статтею «теракт». Гриб впевнений, що таким чином спецслужби просто виманили хлопця, щоб затримати. Участь в АТО він не брав, лише був активним у соцмережах, пише батько. У посольстві України в Мінську повідомили, що направили ноту до МЗС Білорусі. Доба на сході країни минула без втрат, повідомляють у штабі АТО. Напруга там дещо спала. Режим шкільного перемир'я бойовики порушували 22 рази, але важкого озброєння не застосовували. Напередодні ввечері найманці півгодини обстрілювали КПП «Майорськ» на Донеччині. Вогонь вели з великокаліберної стрілецької зброї з боку окупованої Горлівки. Людей у цей час на пункті пропуску не було. Такі провокації майже по всьому фронті на Донецькому напрямку. В Авдіївці, на наших позиціях під Горлівкою і на Світлодарській дузі. На півдні області найбільше ворожих атак у Водяному. За інформацією української розвідки, окупанти продовжують активну підготовку до бойових дій. На окупованій території тривають навчання бойовиків. Проводиться активна повітряна розвідка та не припиняється військове постачання з Росії. Минулого тижня на окупований Донбас прибуло 3 залізничні ешелони, які перевезли 5 танків та 25 цистерн з паливом для ворожої військової техніки. Бойовики навмисне підпалюють поля, стріляючи освітлювальними ракетами. Про це заявив Євген Марчук, представник України у безпековій підгрупі на переговорному процесі у Мінську. Мовляв, на Донбасі зараз спекотно і дуже багато сухостою, тож противник це використовує. Ракети бойовики запускають не в повітря, а прицільно по полях і населених пунктах. Через це виникають масштабні пожежі. Про ситуацію в зоні АТО військові сьогодні доповідали особисто президентові. Петро Порошенко провів у Краматорську нараду з офіцерами Збройних сил і представниками військово-цивільної адміністрації Донеччини. У Покровську глава держави побував в одній з реконструйованих до 1 вересня шкіл. Відновлені навчальні заклади відкрилися сьогодні у Дружківці і Часовому Яру. Попри російську військову агресію, всі біди, всі негаразди, що через неї трапилися з нами – ми і надалі, крок за кроком, будемо продовжувати розбудову мирного життя на Донбасі. Відновлювати зруйновану війною інфраструктуру, будувати дороги. І лише цього року 800 мільйонів гривень буде спрямовано на дорожне будівництво об'єктів інфраструктури, мостів, утепроводів, які були зруйновані. І зараз це справа нашої честі. Їх відновлюють. Росія заплатить за кожен зруйнований дім і за кожного вбитого українця, переконані ветерани АТО і переселенці з Донбасу. У Європейському суді вже кілька десятків позовів від простих людей, що постраждали від російської агресії. Як працює цей юридичний механізм і про перші перемоги наших співвітчизників Олена Мандалюк. Олександр Коломійцев з Луганська. Одразу після початку боїв на Сході добровольцем захищав свій край. Зараз воює з Росією як країною-агресором у судах. Чоловік через збройний конфлікт втратив престижну роботу та будинок. Його захопили бойовики. У мене мілися необхідні, скажімо, документи, от, які були ізвлечені з моєго дому. Тобто це документи російських солдат, які у мене знаходились в домі. На жодне із судових засідань інша сторона процесу представники посольства Російської Федерації не прийшли. Слухання у Сватівському суді Луганської області тривало 8 місяців. І в травні цього року Олександр відзначив маленьку перемогу. Встановити факт вимушеного переселення коломійця Олександра Анатолійовича 19 липня 1937 року народження, в червні 2014 року з окупованої території Луганської області України внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Зараз переселенець подав ще один позов. Тепер вимагає компенсації 2,5 мільйони гривень.
На сегодня наложен арест порядка 3 миллиардов долларов на тот кредит, который получала Украина с российской стороны. То есть есть юридический механизм возврата финансов. Тетяна Сердюкова першою в Дніпрі довела через суд провину Росії у загибелі її сина Євгена. Він поліг 31 липня 2014 року у боях за місто Шахтарськ. Встановлений юридичний факт, який дасть можливість встановити статус загиблого як жертви міжнародного збройного конфлікту. Вже у 18 регіонах України судами була визнана агресія Росії на сході України. На черзі близько 100 позовів як від переселенців, так і від батьків загиблих бійців. Я думаю, що це якраз і буде пріоритетом в діяльності цих осіб, щоб стягнули компенсацію на користь постраждалих, на користь батьків загиблих саме з Російської Федерації. Це також цілком можливо. У Європейському суді з прав людини вже зараз є кілька десятків позовів від простих громадян України. Вони вимагають, аби Росія заплатила за втрачені життя та скалічені долі. Олена Мадалюк, Євген Коденцов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Авто для АТО. Столичні волонтери переобладнали 3 старих евакуатори у військові машини для українських морпіхів. Вживані форди для наших бійців передав американський військовий. Машини вже встигли побувати в зоні бойових дій. Тепер же конструктори їх полагодили, додали нове оснащення, а одну з автівок майстри охрестили корветом на честь бойового корабля. В Штатах ці машини вони використовувалися в качестві евакуаторів техніки. Колись евакуатор, а тепер бойова машина для українських бійців з турелью для кулемета на дистанційному управлінні. Крупнокаліберний пулемет Володимирова танковий, який використовується на БТРах і БРДМах. Перетворення автомобіля з цивільного на бойовий – справа рук Івана і команди конструкторів. Свого часу чоловік і сам пішов на Донбас добровольцем, а нині допомагає волонтерам переоснащувати машини на зразок цієї. Ветеран американської морської піхоти. Купив 3 таких одинакових автомобіля і подарував нашим морським піхотинцям. Така машина от по факту стоїть порядка 50 тисяч доларів. Тобто нам вона досталася абсолютно безплатно, як гуманітарна допомога. Ми її офіційно розтаможили, поставили на баланс воїнської частини. Машина прибула в Україну ще рік тому, кажуть волонтери, і майже зразу вирушила в АТО. Вона їздила свою ротацію під Водяном. Це маріупольське направлення. Возила там боєприпаси, використовувалася як грузовик, в тому числі і для перевозки личного составу. Потім автівку вирішили удосконалити, встановити кулемет та камеру-тепловізор. У польових умовах перевірили і взялися до справи. Гроші для цього збирали всім світом. Зараз хлопці пішли на ротацію, відповідно, є час якраз підготуватися до наступного виходу. По максимуму постаралися вложити все в цю машину, для того, щоб вона могла спасати життя наших хлопців на фронті. Автомобіль військові назвали корветом на честь бойового корабля. За 2 тижні ця машина і ще 2 переобладнаних форди вирушать на фронт. Загалом команда волонтерів уже передала українським бійцям більше 10 оновлених машин. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Замах на вбивство або хуліганство – такі версії вибуху на вулиці Грушевського у День Незалежності відпрацьовує слідство. Там вивчають відео з камер спостереження і шукають свідків події. 24 серпня в урядовому кварталі невідомі ж бурнули в людей вибухівку. В результаті 3 постраждалих. Як з'ясувалося, це колишній боєць АТО Валерій Чебінеєв і його рідні. Торік військовий отримав від президента звання Герой України. Неподалік Босфорської протоки навпіл розколовся турецький суховантаж, який курсував до окупованого Криму. Сталося це, коли судно поверталося з Ростова-на-Дону до Туреччини. Раніше суховантаж іще радянського виробництва належав Укрічфлоту. 2011-го його придбав турецький власник. Місяць тому за 50 кілометрів від Фуросу потонув іще один порушник санкційного режиму – румунський суховантаж «Анда». Баржу, яка напередодні дістала пробоїну і ледь не потонула біля Хортицьких скель, почнуть розвантажувати завтра вранці. Вчора ввечері суховантаж «Профіти» з 2000 тонн щебені на борту напоровся на підводну перешкоду в районі будівництва нових мостів через Дніпро. Аби баржа не перевернулася, екіпаж посадив її на мілину. Сьогодні її корпус досліджували водолази. Після розвантаження пошкоджений суховантаж буксиром доправлять на судноремонтний завод.
У Запоріжжі підлітки на «Жигулях» збили 3-річного хлопчика. Автомобіль протяг малюка з десяток метрів на очах батьків і численних свідків. Як з'ясувалось, за кермом чужої машини був неповнолітній без водійських прав, а після ДТП намагався втекти. Усі подробиці у наших кореспондентів. Я той ковшнув м'яч, і мені опала осіна. І тепер мені рано. Трирічний Даниїл у лікарні із вихідних. Дитина пригадує, як грала з батьком у м'яч, а потім потрапила під машину. Як він чудом під колесо не попав, я не знаю. ДТП трапилося на майданчику біля одного із супермаркетів на околиці Запоріжжя. Зазвичай увечері тут діти катаються на велосипедах та роликах. Того дня поруч відпочивала і компанія підлітків. По черзі їздили на стареньких «Жигулях», каже Денис. Якоїсь миті автомобіль став наближатися до його сина, що стояв біля бордюру. Дитина почала тікати, та авто не зупинилось. Я обійшов автомобіль з цієї сторони, тому що дитина ніде не було на дорозі. Я заглянув під автомобіль, він якимось образом був під двигателем. Автомобіль протягнув дитя по асфальту з десяток метрів. Лікарі кажуть, хлопчик народився у сорочці. У нього лише струс мозку та сильні подряпини. Дуже удивительно, що так можна попасти під автомобіль і відділитися такими незначительними поврежденнями. Да, в якому сенсі дитину дуже повезло. Поки рятували малюка, кермувальник з місця пригоди втік, та все ж пізніше його затримали. Він агресивно себе не поводив, і що саме вдалося встановити, йому 17 років, у нього відсутнє водійське посвідчення, автомобіль, яким він керував, теж йому не належить. Ми намагалися дізнатися, чому хлопець сів за кермо чужого автомобіля і вчасно не зупинився, та ніхто з родини підлітка до журналістів не вийшов. Сім'я повністю нормальна, сім'я, все, і нічого плохого не можу сказати. Наразі батьки постраждалого хлопчика непокоїться, аби винуватець не уникнув відповідальності. За подібне правопорушення підлітку загрожує до 3 років позбавлення волі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. У селі Топилівка на Черкащині 1 вересня не буде. Депутати райради оптимізували місцеву школу через брак фінансування. А усіх топилівських учнів постановили перевести до іншого навчального закладу. Ще від травня селяни і вчителі оббивають пороги чиновників, щоб ті скасували своє рішення. Ось вересень. Відмінниця Юля на класному календарі виставляє дату початку нового навчального року. Її 5-й клас, хоча й невеликий, лише 7 учнів, але такий рідний, каже дівчинка. Та 1 вересня цих дітей можуть перевести до іншої школи – сусіднє село Боровиця. В червні нам сказали, що можуть школу закрити, але остаточного рішення нам не говорили. То я не знаю. У Топилівці навчалося 39 дітей. Ще 20 ходили в садочок у приміщенні школи. До 2010 року заклад був на балансі сільради. Потім його передали Чигиринському райвідділу освіти. Відтоді це вже 2-га оптимізація. Спершу забрали дітей з 9 по 11 класи. Тепер залишились лише початкові. Закуплено умивальничок для діток коло туалета. Закуплені обої на дитячий садочок, на ігрову кімнату. Весь цей будівельний скарб закупили на кошти батьків та спонсорів. Ніхто до кінця не вірив, що школу закриють, тож готували класи до навчання. Новина про те, що рішення депутатів райради остаточне, приголомшила всіх. Після оптимізації майже всіх працівників скоротять. Вони сказали попередження про можливе скорочення. Але ж я не знаю, вони повинні були попередити за 2 місяці ще дуже остаточно, що роботи не буде, школи. Ну, наприклад, добре, мене не попередили як працівника, але батькам вони повинні щось були сказати, що там люди добрі, забирайте документи. Директор закладу з рішенням депутатів ознайомлена, але що робити далі, не знає. У районному відділі освіти пояснили, на утримання Топилівської школи не вистачає грошей. Нам сказали, відшукуйте кошти. Ну, якщо хочете, щоб була школа, відшукайте, щоб вам спонсори допомогли отримати вас. У районному відділі освіти виправдовуються. Державна субвенція дозволяє витрачати на одного учня лише 14 тисяч гривень. А в Топилівській школі на кожного йде майже 40. Та ще й зарплати вчителів зросли. З районного бюджету виділити додаткові кошти ще
вже неможливо, оскільки район є майже на 90% дотаційним, і коштів в районному бюджеті не вистачає. Депутати Чигиринської райради могли б скасувати своє рішення на останній сесії. Та оскільки батьки та директор не знайшли додаткового фінансування, це питання навіть не розглядали. Тож 1 вересня заклад найімовірніше відчинить свої двері лише для першачків. Станіслав Пухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Адміністрації Трампа готують нові візові обмеження. Про це повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на джерела у Білому домі. Йдеться про скорочення видачі віз за програмами культурного і трудового обміну. Зокрема, програми ОПЕР – робота у сім'ях з паралельним вивченням мови. У такий спосіб Трамп нібито хоче захистити інтереси американських працівників. Скасують ці види віз чи ускладнять процедуру їх отримання, поки що невідомо. Нововведення може зачепити щонайменше 100 тисяч людей. Раніше США припинили видачу неміграційних віз у Росії. З 1 вересня процедуру відновлять, втім, лише в одній дипустанові посольстві США у Москві. В Америці виявили тунель, яким із Мексики переправлялися біженці. Замаскований отвір у землі зі сходинками знайшли в місті Сан-Дієго у штаті Каліфорнія, коли звідти вибиралися мігранти. Серед утікачів було 7 мексиканців і 23 китайці. Усіх затримали і відправили на допит. Поки що поліція встановлює, хто викопав підземний тунель і де він починається. Італію запідозрили у мільйонних хабарах для стримування мігрантів. Інформагентство Middle East Eye повідомило, що італійська влада заплатила Лівії 5 мільйонів доларів, аби та розвертала біженців, що прямують з Африки до Європи. Більше деталей в Олени Абрамович. Кількість мігрантів, які були врятовані у Середземному морі, за серпень зменшилася на 86%. Таку статистику, як доказ можливого хабарництва з боку Італії, публікувало медіа Middle East Eye. Журналісти стверджують, італійські розвідувальні служби заплатили торговцям людьми 5 мільйонів доларів. Рим поки що не відреагував, але два тижні тому міністр внутрішніх справ Італії дійсно говорив про можливе покращення статистики. Ми досі в тунелі, він довгий, але вперше я починаю бачити світло в кінці тунелю. Нам було дуже важливо втрутитися в ситуацію на іншому боці Середземного моря, і ми сфокусувалися на Лівії. Лівійська бергова служба активізувалась. Патрулювати стали значно ширші території, залучились підтримкою європейських антимігрантських рухів. Біженців депортували додому, а активістів-волонтерів, які зазвичай рятували мігрантів від загибелі у морі і допомагали дістатися берегів Європи, почали проганяти. Ось судно фашистської групи «Захистимо Європу». Їхня мета – зупинити у Середземному морі роботу громадських організацій, які майже щодня рятують біженців. Дві гуманітарні групи – CI та «Лікарі без кордонів» таки призупинили свої рятувальні операції. І поскаржилися на погрози з боку лівійської берегової охорони та їхнє неналежне поводження з мігрантами. Німеччина, яка фінансує роботу лівійських патрулів та їх навчання, пообіцяла провести розслідування таких скарг. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, новини Європейського бюро телеканалу «Інтер». У Німеччині припускають, що російські хакери можуть втрутитися у вибори до Бундестагу. Про це заявив голова Федерального відомства з охорони Конституції Ганс-Георг Масен в інтерв'ю виданню «Вельтамзонтак». На його думку, Росія може розпочати кампанію з дезінформації, використовуючи викрадені раніше конфіденційні дані. Один із таких кібернападів на сервери Бундестагу стався навесні 2015 року. Вибори до німецького парламенту заплановані на 24 вересня. Головні кандидати на посаду канцлера – Ангела Меркель і лідер соціал-демократичної партії Мартін Шульц. Майже півмільйона жителів Техасу постраждали через масштабний шторм Гарві. Ураган затопив прибережні райони штату, паралізував життя міст і позбавив жителів електрики. 30 тисяч американців отримують тимчасовий притулок. І про інші події у світі в нашому огляді. Місто Х'юстон в американському штаті Техас потерпає від масштабної повені. Її приніс тропічний шторм Гарві. Близько 2 тисяч людей евакуювали, 70 тисяч лишилося без електрики. У місті запровадили надзвичайний стан. Школи, офіси та аеропорти закрили. Рух транспорту на вулицях паралізований, автомобілі стоять по дах у воді. До рятувальної операції залучили 40 човнів. Міська влада просить людей не залишати домівок. За прогнозами метеорологів, ураган Гарві вируватиме в Техасі ще кілька днів. Це найпотужніший шторм у штаті за останні 50 років.
Двоє людей загинули, ще 25 зникли безвісти внаслідок суву ґрунту на заході Китаю. Поблизу містечка Джан-Джаван відкололася частина схилу. Гори пилу та каміння накрили 34 домівки. Рятувальники шукають людей під завалами. Живими поки що вдалося витягти лише 4. Через суви та повені у С'єра-Леоне загинули більше 1000 людей. Та це лише приблизні підрахунки місцевої влади. Рятувальники попередили, що зниклі безвісти найімовірніше не виживуть. За підрахунками громадської організації Action Aid, таких 1500 жителів. Через зливи у середині серпня місто Фритаун затопило. Потім земля з гір накрила будинки. Внаслідок трагедії 3000 людей залишилися без даху над головою. Досі тисячі жителів не мають доступу до питної води. Щонайменше 133 людини потрапили до лікарні у Великій Британії через невідомий отруйний туман. Жителі Бірлінг-Гепа у східному Сасексі почали скаржитися на задуху, подразнення очей та горла після того, як узбережжя накрила дивна хмара з моря. Кажуть, відчували запах хлору у повітрі. Поліція закликає людей не гуляти узбережжям та позачиняти вікна та двері. Із місцевих пляжів евакуювали відпочивальників. Що це було, точно не з'ясували. За деякими версіями, на одному із прибережних заводів Франції стався витік хлору. Але, на думку британських рятувальників, це малоймовірно. Санітар-убивця німецькому медбратомі, який вбивав своїх пацієнтів і вже відбуває покарання, висунули нові звинувачення. Що ж розкопали слідчі, знає Тетяна Логунова. 90 осіб – наймасовіше вбивство в історії післявоєнної Німеччини. Санітарові Нільсу Хегелю пред'явлені нові звинувачення. Його підозрюють в умисному вбивстві десятків пацієнтів в клініках Нижньої Саксонії. На кадрах із залу суду Нільс Хегель ховає обличчя за червоною папкою. 2 роки тому на цьому засіданні його визнали винними у вбивстві 2 пацієнтів і спробі вбити ще 4. І засудили до довічного тюремного ув'язнення. І ось сьогодні прокуратура Нижньої Саксонії заявила, жертв могло бути набагато більше. Слідчі ексгумували тіла пацієнтів, які померли в клініках Ольденбурга і Дельменхорста, де працював медбрат. І дійшли висновку, він міг бути причетним і до їх загибелі. Нільс Хегель вводив хворим великі дози ліків, щоб викликати зупинку серця. А потім намагався їх реанімувати. Хотів виглядати в очах колег героєм і професіоналом, який рятує життя людей. Розкрили його злочини випадково. Один із лікарів помітив, як Хегель вводить хворому смертельну ін'єкцію. Вирок Нільсу Хегелю переглядати не будуть. Він і так відбуває максимальний довічний термін ув'язнення. Втім, розслідування його злочинів триває. В прокуратурі кажуть, що встановити точну кількість жертв санітара вже неможливо, адже тіла багатьох пацієнтів були кремовані. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Останнє тренування перед Євробаскетом провела сьогодні національна збірна. Уже завтра 12 підопічних Євгена Мурзіна поїде до Ізраїлю на головний турнір Старого світу. Матчі попереднього раунду стартують 31 серпня одразу в 4 країнах. Українські баскетболісти гратимуть з німцями. Далі на них чекають поєдинки з командами Італії, Грузії, Литви та Ізраїлю. 5 найрезультативніших команд отримують путівки на Кубок світу. Італія і Литва, естественно, считаются грандами европейского баскетбола. Поэтому нам будет очень несладко. И действительно тяжелая группа. И придется биться и доказывать. Все ребята подошли более-менее к оптимальной форме. И будем биться всей командой. У ряда игроков есть микротравмы. Поэтому состав будет определен сегодня вечером. Мы повезем полностью здоровых, я имею в виду полностью готовых игроков, которые выйдут и будут. Нам нужна отдача 100, даже 110%. В Івано-Франківську відбулося свято винограду і вина. До міста з'їхалися понад 500 виноградарів з усієї України. У програмі дегустація вин, різноманітні майстер-класи і конкурси. Як усе було, дивіться самі. Подружжя Орест і Ліда Дайнеки приїхали зі Львівщини. Із собою привезли вино з малини. Кажуть, воно в них особливе. В нас є різні сорти малини. Ми вирішували експериментувати, пробувати, підбирати технологічні карти під ці сорта
які в нас є. І ми з тим продовжуємо бавитися. І виходить досить непогано по відгукам людей. Олександр – учасник фестивалю з Прикарпаття. Вирощує виноград уже понад 10 років. Запевняє, що знає про нього майже все. Чоловік переконаний, хоча Франківщина і не виноградний регіон, тут все одно можна утримувати хороші врожаї. Це от маю грамоти. У нас проводиться щорічний з'їзд. Ну, секрети які? Тут треба вчасно обробляти, бо у нас погода дощова. Так що треба пильнувати кожен крок. Свято винограду і вина в Івано-Франківську проходить уже вчетверте. Організатори розповідають, завдяки фестивалю на Прикарпатті поступово відновлюється виноградарство. Ну, звичайно, вже і більше досвіду, і винограду, тому що в нас в основному виноградники молоді. Тому з кожним роком урожаю все більше. Так що, я кажу, що вже ростем. Вина дуже хороші, домашні, особливо з винограду, з малини, з чорніки, з терен. Ми от на таких святах завжди стараємося приймати участь і завжди придбати якесь вино. Фестиваль щороку стає дедалі популярнішим серед франківців та гостей області. Тут вони можуть і спробувати хорошого вина, і дізнатися секрети виробництва. Ольга Коростельова, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Дегустація свіжої порції новин на нашому каналі рівно о 20:00, тож не пропустіть. Ну, а я прощаюсь з вами до завтра. Гарного вечора.